прогресивні думки, а також цікаві ідеї. Все це у стартап-шоу з Нескафе 3 в 1. І як бачите, прямо зараз перед вашими очима ця красуня, найрозумніша білявка нашої студії Лавіка. І містер Сані, зараз ми будемо вам розказувати о том, як пластинки Beatles, Oasis, Eminem украсили Google Maps. До цього, як стати королем селфі. Какое фото собрало в Инстаграме больше 2 миллионов лайков? Полиция селфи. И просто сейчас, как из неудачи можно сделать революционное открытие в медицине. В нашей рубрике «Гениальные ошибки» мы продолжаем рассказывать о фейлах, которые стали в итоге открытиями человечества. А именно, Александр Флеминг, британский биолог, открывший пенициллин, на самом-то деле работал в тот момент над болезнетворными бактериями стафилококка. Як все це відбувалося? 1928 року Олександр брав зразки, зібрав їх у пробірки, потім виставив все це на вікно і поїхав у відпустку. Раптом на цьому ж вікні розвивалася пліснява під назвою пеніцилін. І що цікаво, що цей пеніцилін якимось чином, я не знаю, перестрибнув одну з пробірок і винищив у всіх стафілококків. Він повернувся знову ж таки з відпустку. Пішов до свого мікроскопа, ставить туди зразки і бачить, оу май гад, де стафілококк? Стафілококку немає, є виключно пеніцилін, який з того часу був винайдений як справжній антибіотик. Александр Флемінг, спасибо вам большое за відкриття пеніциліна. Ну, взагалі-то, якщо навіть ви помиляєтеся, не зупиняйтеся ні у якому разі. Єс, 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 це моя улюблена рубрика під назвою «Лайфхак». Как не допускать ошибки при сотворении шедеврального селфи, например? Выбирайте какое-нибудь абсурдное совершенно место. Ну, наприклад, ви знаходитеся на заводі і було б цікаво сфотографуватися на тлі якогось, ну, не знаю, станка. Або ж, наприклад, це зоопарк, і ви бачите, як кінгуру стрибає, і такий разом із ним стрибаєте і робите селфі. Це по-перше. По-друге, не треба забувати про зйомки зі знаменитостями. Ось, наприклад, якщо зараз я до тебе підійду і зроблю собі фоточку, і проставлю, наприклад, на Фейсбук, виставлю цю фоточку, я певен, що вона буде збирати 150 лайків за секунду. Намного интереснее словить какой-то совершенно странный сюжет. Ну, например. Вот, например, ты подходишь к вулкану, становишься так на горизонте, делаешь какой-нибудь селфи, а в этот момент происходит извержение. Смажешь яичницу. Лайфов будет очень много. Яичню. Так, до цього ще. А можна сфоткатися без мейкапу. Це, до речі, новий тренд, і його запропонували нам зірки, наприклад, ну, наприклад, Нікі Мінаш. Ось ця велика дівчина з великими формами, вона фотографує себе зранку, без макіяжу, і начебто, на те, подивіться на мене, яка я красуня зраночку. Увага, увага! Ви можете берегти своє мовчання, бо все, що ви зробите, а особливо селфі, буде використано проти вас. Ого! Таким чином запрацювала в Америці поліція селфі. Навіщо і для чого? Тобто студенти побачили, що багато людей проводять і втрачають свій час перед дзеркалом, постійно фотоючи себе улюбленого. Так ось вони вирішили штрафувати цих негідників, цих злочинців, і за це збирають по долару. А потім використовують ці гроші на доброчинність. Британська газета The Guardian предоставила нам множество скриншотов из Google Street View, наложив на изображение каждой улицы обложку альбома, который был сделан вот именно в этом месте. Так, так, так. И там можно побачить, например, Beatles, которые представляют 60-е годы, там, где они переходят как раз Abbey Road, рухаючись через зебру, то есть через улицу. Таких мест, на самом деле, попавших с помощью Google, всего 12. А тепер візьміть себе у руки, бо зараз буде найцікавіше, саме наша Вікторія. Час Вікторії перемоги, тобто вікторини. Питання, які зараз будуть озвучені, повинні бути перетравлені вашим мозком. І ви швиденько повинні нам писати і відповідати на питання, яке озвучить Лавіка. І так, перший питання. В якому ж році було зроблено перше селфі? Варіанти відповідей. Перший. В 2000 році. Второй. В 1945 году или третий в 1920 году. Итак, заходите на M1 TV в раздел «Акции» и оставляйте свой правильный ответ. Тот, кто ответит верно, получит от нас вот этот недельный запас ароматного кофе вместе с прекрасной чашкой, которая будет вас радовать каждое утро.
Понеділок наближається, і ми будемо вам розповідати саме у цей святковий день, можна сказати, перший у тижні про Анну Костенко, яка відкрила надзвичайно цікавий, феноменальний сервіс в Україні, а саме патріотичні аватарки, які підкорили Google Play і взагалі ВКонтакті, Facebook і навіть Однокласники. Ми поговоримо також про моднейші гаджети і про інноваційні ідеї. Як завжди, традиційно це буде впаново і надзвичайно приємно, і головне, технічно просунуто. До зустрічі в понедільник в 14:30 здесь же, на М1. З вами була Лавіка і містер Сані.